У Запоріжжі затримали підозрюваного в педофілії. За даними поліції, рік тому чоловік декілька разів зґвалтував свою дворічну хрещеницю. Родичі не раз просили його приглянути за дитиною, не підозрюючи, що може статися. Зґвалтування збоченець знімав на відео. Правоохоронці дізналися, що у підозрюваного є ціла колекція дитячої порнографії, яку він поширював у закритих групах в інтернеті. У меня зависимость, мне очень нравится, нравилось и нравится, когда идет порно-сцены, либо неважно картинки с участием этих детей. Проте і це ще не все, розповідають у поліції. Підозрюваний був завзятим відвідувачем дитячих свят і спортивних змагань. Фігурант, працюючи незалежним фотокореспондентом, здійснював фото-відеофіксацію дітей під час дитячих свят та спортивних змагань. Фігуранту повідомлено про підозру та взято під варту. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. До слова, у Верховній Раді зареєстрували законопроект номер 6607. Він пропонує створити відкритий реєстр педофілів і розглянути питання їх хімічної кастрації.